На передовій за минулу добу було 4 обстріли. На щастя, наші вояки всі живі і здорові. Ворог атакував на Луганському напрямку біля Луганської станиці Луганської з гранатометів і кулеметів. На Донецькому обстріляв захисників Водяного і Лебединського з мінометів. Тим часом на передову сьогодні приїхав президент Петро Порошенко. Він відвідав звільнену на початку лютого Катеринівку і Золоте, де новий КПП заблокований терористами. А також представив нового командувача об'єднаних сил. Усі подробиці далі в репортажі. Ключова відмінність – збройні сили керуватимуть операцією. Керуватимуть відновленням миру, стабільності, територіальної цілісності, конституційного ладу. Це новопризначений командувач об'єднаних сил Сергій Наєв. Відсьогодні ситуацію на сході України керуватиме фактично він. Адже у рамках закону про реінтеграцію Донбасу офіційно антитерористична операція перестала існувати. Нового керівника військовим представляє президент. І робить це Петро Порошенко не у Києві в генеральських кабінетах, а на передовій. Ми змінюємо формат цієї операції. Керівництво переходить до Збройних сил України. Я поставив завдання Збройні сили України укріпити настільки, щоб вони були не лише обороноздатними, я на цьому наголошую, але й спроможними звільнити окуповані території. І хоча на фронті сьогодні зберігалася повна тиша, президент переконаний, загроза повномасштабного вторгнення армії Росії в Україну не зникає. Наша розвідка чи не щодня фіксує, як Кремль стягує до своїх кордонів зброю, деяку перекидає на окупований Донбас. Тож нині армійці мають бути напоготові. Техніка. Бажання одне. Це щоб все закінчилось, щоб Луганськ найскоріше став нашим. Цих хлопців Петро Порошенко нагороджує відзнаками. Їм вдалося у лютому без жодного пострілу повернути контроль над селом Катеринівка. А це вже і самі мешканці Катеринівки. Після трирічної окупації вони вперше тут бачать самого президента. Кожен скаржиться на свої проблеми. Та Порошенко запевняє, законна влада України в Катеринівку повернулася назавжди. Щоб в Катеринівці кожен тиждень був мобільний термінал Ощадбанку, щоб люди могли зняти гроші, отримати пенсію, щоб відновлювалося нормальне мирне життя. Щоб ми не була у нас, як вони це називають, сір... Катеринівка що? Це сіра зона. Та повертати під свій контроль населені пункти Україна збирається не завдяки зброї, а дипломатії. Порошенко сподівається, що вже незабаром на окупованих територіях все ж таки з'являться миротворці ООН. Олег Корнієнко, Тарас Корнюк, Євгеній Задоя. Факти ICTV.